Отже, кульбіти американської політики. Чим більше президент Трамп заявляє про те, що він не дуже зацікавлений в зовнішній політиці, тим більше зовнішня політика стає слугувати ідеям і боротьбі президента Трампа, особливо всередині самої американської політики. Ще не затихли дискусії довкола візиту держсекретаря Тілерсона і ультиматуму умовного Путіну. Ще не затихли дискусії після удару, ракетного удару томагавками по Сирії, а це нова реальність, з якою стикається світова політика. Сполучені Штати спочатку б'ють, а потім їдуть говорити. Коли в часи Обами спочатку говорили, потім не били, а потім говорили далі. І особливо хуліганський політикум в особі Путіна чи Ірану, чи Сирії, наскільки знахабнів, що ніхто не вірив в здатність Америки повернути собі статус глобального поліцейського. Поліцейський ніколи не діє проти мирних людей, проти громадянина. Поліцейський діє проти хулігана. Тому вереск хуліганів, він посилюється з дня на день, особливо шоком холодним для Путіна і його потенційних союзників було знаходження консенсусу, досить простого, досить швидкого, із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Адже китайський лідер якраз перебував на зустрічі із Трампом, коли Сполучені Штати вдарили по Сирії із томагавків. Тобто шок був наскільки показовий, а позиція Китаю, союзницька позиція щодо політики Сполучених Штатів, наскільки однозначною, що раніше будь-який нейтралітет при голосуванні, наприклад, з українського питання Китаєм в Раді безпеки ООН сприймався як союзництво з Росією. Зараз будь-який нейтралітет Китаю в голосуванні в Раді безпеки ООН сприймається як союзництво проти Росії. Реалії змінилися, і ці реалії змусили Трампа діяти більш винахідливо. Адже у внутрішній боротьбі між республіканцями і демократами, в зализуванні результатів, досить часто спірних результатів виборів президентських, свою президентську легітимність Трамп змушений посилювати через зовнішню політику. І йому це, здається, вдалося як ніколи. Адже повернення статусу глобального поліцейського одним помахом над шахівницею політичною означає те, що в сучасній політиці рішучість – це унікальний капітал. Особливо після нерішучості і такої помисливості, поміркованості Обами. Сполученим Штатам треба наздоганяти, треба змінювати баланси. І найбільший подразник, попри все, по хуліганству Путіна, найбільший подразник для Сполучених Штатів і світової безпеки все ж таки не Росія, хоча вона вже зовсім близька до КНДР, а все ж таки КНДР. Особливо організоване за сприяння Росії, технологічного сприяння, технічного сприяння Росії, пуски ракет середньої дальності і добирання вже корейськими техніками, технологами, проєктантами до моменту побудови міжконтинентальної ракети. А до того ж володіння ще й ядерним зарядом ставить величезну загрозу і демократичній Кореї, і особливо сусідній Японії. Враховуючи економічний потенціал Південної Кореї і Японії, їх вплив на світову економіку, будь-який удар по Південній Кореї або по Японії може спричинити кризу глобальних ринків. Тому Трамп досить жорстко настроєний на власне умиротворення КНДР. Чи мова йде про удар, чи мова йде по цілій країні, чи мова йде про точковий удар по центрах проєктування ракет і розробці ядерних зарядів. Але це питання покаже час. Швидше за все, мова все-таки йде про спочатку
тиск, натиск психологічний, а потім про спробу перейти до переговорів. Можливо, це буде навіть підкуп, адже зрозуміло, що ситуація з харчуванням в Північній Кореї є складною. І програма обміну ядерної зброї на продукти харчування може бути цілком продуктивною. Ну і допуск певних технологій. Тобто завдання умиротворення Північної Кореї є інструментом не лише зовнішньої політики для Трампа, а ще й внутрішньої політики. На цьому тлі українське питання є, можна сказати, стереотипним. Адже Сполучені Штати після візиту Тілерсона до Москви висловились жорстко і однозначно. Україна має відновити територіальну цілісність. Цей сигнал Путіну переданий особисто держсекретарем Тілерсоном, Путіну відведений недовгий термін для прийняття рішення. Швидше за все, це буде наступна зустріч прем'єр-міністрів Великої Сімки, котра відбудеться в травні.